початку квітня 2018 року більш точно дати в ході судового розгляду не встановлено, перебуваючи в своєму службовому кабінеті Миколаївського обласного центру зайнятості, що розташований за адресою міста Миколаїв, вулиця Нікольська, будинок 68, попрохав. А 22.05.2018 року о 15 годині 55 хвилин, перебуваючи в своєму службовому кабінеті за вказаною вищою адресою, одержав від Будько неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів в сумі 4,5 тисячі гривень за безперешкодне укладання договору купівлі-продажу товарів номер 78 від 15.05.2018 року та вчасне перерахування відповідних грошових коштів на розрахунковий рахунок фізичної особи підприємця Будько. Тобто Картавцев обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, як прохання службової особи надати неправомірну вигоду для себе за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду будь-якої дії з використанням наданого йому службового становища та одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дій з використанням наданого їй службового становища. Але не все. Це те, що відповідно до попереднього обвинувального акту Картавцев обвинувачувався в тому, що він, по-перше, займав по частині третій обвинувачувався у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьої статті 368 Кримінального кодексу України за ознаками вчинення цього правопорушення повторно та за одною з кваліфікуючих ознак як вчинення цього правопорушення як особою, яка займає відповідальне становище. В даному обвинувальному акті відповідно до кваліфікації відсутні зазначені кваліфікуючі ознаки як вчинення злочину повторно та як вчинення злочину особою, яка займає відповідальне становище. Так, це щодо у нас епізоду. Другий епізод. Другий епізод виключений з обвинувачення. А, другий виключений. Взагалі так. Тобто, другий епізод щодо фізмонта у нас. Рішито. Да, відповідно з ним відпала кваліфікуюча ознака, як вчинення злочину повторно. А щодо першого епізоду змінився процесуальний... Змінився статус. Статус і кваліфікація змінилася. Так. З частини третя на частину першу. На частину першу. Зрозуміло, присядьте, будь ласка. Повному обов'язку. Повному. Немає необхідності щось роз'яснити? Немає. Немає. Скажіть, будь ласка, чи визнаєте ви себе за зміненим обвинувальним актом винним? Так. В повному обсязі. Повному. Так. І чи бажаєте ви за зміненим обвинувальним актом надавати показання? Ні, не бажаю. Не бажаю. Обвинувальний акт повністю визнав свою вину. Учинені кримінального правопорушення передбачено частини 1 статті 368 Кримінального кодексу України 5 березня 2019 року між обвинуваченим та прокурором укладено угоду про визнання винуватості. Вже підписано? Так, підписано. Сторона запису підтверджує ці відомості? Так, за честь. Складено обвинувальний акт зі зміненим обвинуваченням у порядку статті 338 Кримінального процесуального кодексу України в кримінальному провадженні номер 420-182-302-7500-27 від 11 квітня 2018 року, погоджений військовим прокурором Миколаївського гарнізону підполковником юстиції Аракеляном Вадимом Гариковичем відносно Картавцева Володимира Юрійовича 12 жовтня 1972 року народження, уродженця міста Миколаєва, українця, громадянина України, одружив з вищою освітою,
Раніше несудимого, який 22 травня 2018 року працював на посаді заступника директора Миколаївського обласного центру зайнятості, зареєстровано за адресою міста Миколаїв, вулиця Кругова, будинок 47, фактично проживаючого за адресою міста Миколаїв, вулиця Західна, будинок номер 14. Про те, що він обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, як прохання службової особи надати неправомірну вигоду для себе за вчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду будь-якої дії з використанням наданого йому службового становища та одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду дій з використанням наданого їй службового становища. Формулювання обвинувачення. Картацев Володимир Юрійович обвинувачується в тому, що він, займаючи посаду заступника директора Миколаївського обласного центру зайнятості, будучи службовою особою, діючи умисно, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання з корисливих мотивів та з метою власного незаконного збагачення за рахунок інших осіб на порушення вимог статей 3, 22, 24 Закону України про запобігання корупції, наказу номер 30 від 15.02.2017 Миколаївського обласного центру зайнятості про внесення змін до наказу Миколаївського обласного центру зайнятості від 29.08.2016 року номер 219 на початок квітня 2018 року відшкодження дати в ході судового розгляду не встановлено, перебуваючи в своєму службовому кабінеті Миколаївського обласного центру зайнятості, що розташований за адресою міста Миколаїв, вулиця Нікольська, будинок 68, попрохав, а 22.05.2018 15 годині 55 хвилин, перебуваючи в своєму службовому кабінеті за вказаною вищою адресою, одержав від будь-кого неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів в сумі 4500 гривень за безперешкодне укладання договору купівлі-продажу товару номер 78 від 15.05.2018 та вчасне перерахування відповідних грошових коштів на розрахунковий рахунок фізичної особи підприємця Будько, тобто Картацев, обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, як прохання службової особи надати неправомірну вигоду для себе за вчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду будь-якої дії з використанням наданого йому службового становища та одержання службової особи неправомірної вигоди для себе за вчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду дій з використанням наданого їй службового становища. Права кваліфікація. За виданих вище обставин дії Картацева кваліфіковано за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, як прохання службової особи надати неправомірну вигоду для себе за вчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду будь-якої дії з використанням наданого йому службового становища та одержання службової особи неправомірної вигоди для себе за вчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду дії з використанням наданого її службового становища. Обвинувачений Картацев беззастережно визнав свою вину у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, вчиненого ним за викладені вище обставини. Сторони, враховуючи обставини провадження з урахуванням ступеня тяжкості вчиненого злочину, який відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України є злочином середньої тяжкості, особи винного, які за місцем роботи характеризуються з позитивного боку раніше до кримінальної відповідальності, не притягуються. Наявності обставин, що пом'якшують його покарання у виді щирого каяття та відсутності обставин, що обтяжують покарання, вважають за можливе призначити Картацеву покарання в межах санкції статті, передбаченої частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, однак без реального позбавлення волі та ізоляції від суспільства у виді штрафу в розмірі 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян та позбавлення права обіймати посади в державних установах сроком на 2 роки. В свою чергу, враховуючи викладене, Картацев, керуючись положенням статті 26 Кримінального процесуального кодексу України, зобов'язується сплатити штраф у місячний срок після набрання вироком суду законної сили і повідомити про це суд та військову прокуратуру Миколаївського гарнізону шляхом надання документа, підтверджуючого сплату штрафу. У мене все.